хлопець простий, добрий, пожартувати з ним можна, все як, ну, проста людина, але найкращий. Ну, що я можу сказати про Сережку? Я знаю, що з такими людьми ми дійсно переможемо. Один за одним. На всі гарні, хороші хлопці, хоробрі, але він кращий з кращих. На його рахунку вже не один десяток техніки. Він показав, що можна і потрібно знищувати. Головне, щоб ракет хватило. Позивний мій Бугор. Являюсь головним сержантом ПТРК комбату Анатолій Анатолійович. Дуже гарний командир і гарна людина. Батарейка. Добрий день. Що ви, як? Вода отлично. А то трошки, як все, як Льоха казав у нас. Працюємо, воюємо з перших днів війни. Розпочали свій фронтову діяльність із оборони Києва і потім були в боях під Барвінково, Вірнопілля, Брашківка. Потім після Харківщини приймаємо участь, бойову участь у відбиттю ворожих нападів. З мультика «Життя домашніх животних». Ну. Яка вона? Родом я з Полтавщини. Я займався підприємницькою діяльністю. У мене є дуже гарна дружина. У мене 6 дітей. Ого! Да, у мене 4 дочки, 2 сина. Самому меншому Сашуньки 10 місяців. У нас стара козацька сім'я, всі мої діди, прадіди були теж військовими. Один із моїх рідних дідів, він теж був противотанкістом, починав війну з фінської, був командиром дивізіону 45-ок. Командиром батареї був 45-ок, орудій. А закінчив війну вже японську, командиром батареї гаубиць. Тож було 7 поранень. Пройшов цю війну з початку до кінця. Ну, так получилося, Бог поставити переявку, чого там кіст пішов по стопам діда. Тільки має трішки зброя не така, в мене трохи краще, вірніше, набагато краще. Розпочинав я з Тугни на Харківщині, а на даний час ми вражаємо ворога джавелінами. Дуже гарна зброя, ракети в нас дістають на 5,5 кілометрів. Ну, правда, на джавеліні сама дальня ціль у мене була 4 кілометри. А з Тугна я дістав першу свою ціль за 5,5 кілометрів. Це був, ну, як би казав Анатолій Анатолійович, це рекордний цей. Ніхто на 5,5 ніколи не доставав. А перша ціль моя по джавеліну, я стріляв із дуба. На відстані 2 кілометри ми пішли в тил і знищили ворожий КАМАЗ. Вони там його загружали, розгружали, їх там щось більше 10 чоловік було. Ну, так як зв'язку не було, я прийняв рішення. Були зі мною Глухов Олег у розрахунку і Дорожинський Толік. І Олег мені подав на дуба джевелін з ракетою, ну, я знищив ворога на відстані 2 кілометри. Тобто це не легенда? Ні, це не легенда. Так і було? Да, так і було. Сергій, ну і ще одна легенда в 45-й бригаді. У вас вже майже 10 одиниць техніки знищено. Підбитих у мене 16 одиниць техніки зовсім. А в останньому бою я знищив за один день 7 одиниць техніки. Так вийшло, що в 7.30 з'явилася одразу піхота на БТРі кацапська. Більше розрахунків противотанкістів у нас не було. У нас був там хлопчик один, ну, він був після поранення, тобто, ну, йому тяжко було з джавеліном працювати. Вони допомагали, вони носили, вони мені підносили ракети. Оце так я лажу. Так же біля Володимирівки лазив, Анатолійович. А конь тушонку не ззади. Почався двіжняк, я одразу замітив, що це БТА. Він туди-сюди шорхався по тому, проскочив там між посадками, там десь відстань 50 метрів з піхотою на борту, проскочив посадку. Я його чекав, думаю, зараз він буде проскакувати між ще одними посадками.
А вийшло так, що вони сюди доїхали до цього переїзду, а десь на відстані 3,5 кілометра з посадки виткнулася БМП. Ну і я вирішив смальнути цю БМП, зразу я її вдарив прямо в лоб. І з неї получився вентиляційний короб. Тобто воно все винесло на двох гусянках, вийшла коробочка, все остальне викинуло начиння у посадку. Цей БТР повернувся. До 10 годин ранку, це десь 7.30, вони нас крили артою. Ну, всі хлопці, хто там біля мене було, їх до 10 чоловік піхоти, і мій Олешка був біля мене. Поховалися по норах, ми там нори пооткапували, почистили окопи, тобто сиділи, поки крили артою. В 10.45 знову появився цей БТР. Знову він там почав шнирять, я його побачив, він почав проскакувати між посадками. Ну так вийшло, я його попав в сраку, якраз так зарядив. Хлопці казали, бачили, як розліталася ці піхота з БТРа, як вещі, як штани хтось розкидував, так із посадки, з кущів вилітали в різні сторони. Потім нас до 12 годин артилерії крили, дуже крили, і потім затихло. До 2 годин взагалі така тишина була, будто вони виздихали там. Взагалі було затишне. Наблюдали ми в біноклі, дивилися на це все, блядь. А потім десь около 2 годин дня у кущах справа, так воно видно було, десь на відстані 2 кілометрів, я побачив дим у посадці. Тобто завівся танк і він почав прогазовувати. Щось в них почався двіжняк якийсь. Ну я навів якраз на цей стовп диму. І всмалив ту посадку. Відбувся взрив, дим, курява, ракета попала в ціль. Метрів у 70 справа виткнувся ще один танк. Тобто цього я вдарив, виходить, взад. Виїхав танк і почав стріляти по нашій позиції. Я перезарядив ракету, опять кидаю на плече. І б'ю цього другого якраз прямо в його хобот, тобто під башню попадаю, видно, башню зриваю, відкидає назад. Зривається БК, і там десь у там кущах з'являється третій танк, тобто воно там все в кучі було. Він виїжджав вліво, так приймає і цепляє, я якраз перезарядив ракету, закинув на плече і цепляє якусь деревинку. Тобто от падає маскировка і з'являється кабіна КамАЗа. Я б'ю цю кабіну КамАЗа. Починає взриватися БК. Перезаряджаюся. Цей танк, що там був, він вискакує в другу посадку. Другу посадку я його засікаю, що він по посадці їде, пиль іде. І якраз там розрив десь метрів 100. Він починає проскакувати з посадки в посадку. Я цього теж доганяю прямо взад. Взад зривається, загоряється бак його, і він по посадці летить уже з горящим баком. Вискакує за посадку, проскакує ще 80 метрів, як нам розказували там і показували картинки, гастело на горящому самоліті. Отак оцей горящий танк летить по полю. Проскакує 80 метрів, происходить взрив, і відбивав в нього башню, відпадав башня. І зразу таке затіще десь хвилин на 30, на 40. Тишина. Взрив, це все горить, хлопці кричать там на тому на кургані, ура! Все там горить, пилає, димить, зривається БК, оце там ці кацапи бігають по посадці, там пищать щось там, блядь. І буквально це на півтори години воно затихало. Затихало, ми там повсідалися, ноги попростягали, я пишу Анатолію Анатолійовичу, бій закінчився, все, вроді би. Коли десь хвилин 10-15, опять пиль. Один ПЗ і заходить опять два танка. Ну я думаю, що вони, може, там хотіли своїх калік вивозити, може, а може, чорт, що вони там хотіли. Проскакують сюди, я бачу, там вони мимо дуба пролетіли, і тут посадка десь кілометр, і потім опять розрив. Вилітає цей танк, я перезаряджаюсь, вилітає цей танк, і я теж б'ю його взад, якраз тут ДБТР бив. Тільки він трохи далі протягнув за кущ, він проскочив цей розрив. І він виїжджав на поле, не знаю чого, виїхав на поле і по полю, попід ліском хотів проскочити, минути свої ці згорівші, там якраз БК, воно там горить, все. Він хотів його проскочити, я якраз моторний відсік, смалю цей, це виходить у мене сьома ціль, це десь 18.30, а той крутиться і тіка назад. І все, і на цьому все затихло.
Вообще ніхто нас не трогав, ні арта не стріляла. Таке, може щось там 2-3 рази, там бах щось десь в стороні. І за терикону опять бах, там в посадку щось прилетів. І то вони нас 2 часов ночі до 5 ранку там гатили, блядь, градами там смалили, ще якимись там, якимись такими тяжкими оружіями, артилерією гепала, що аж коли сидиш в норі, аж земля підскакує. Казав Олешко, каже, аж зуби в нас, каже, класили, коли вони стріляли. Потім вранці виліз я в норки, в 4 ранку воно почало світати. Виліз з норки, поліз сюди ж на, це, на наш наблюдательний пункт. Ну, таке трохи розвиднулося. Дивлюсь, пилюка. Пилюка, вони починають крутитися. Ці два танки, що вночі нас обстрілювали, виїхали, починають прогрівати. Дим з двох сторін. Я ракету зарядив, поставив і чекаю на нічник. Закинув на плече і дивлюся на днівний оцей джевеліна. Думаю, зараз тільки появиться, я на нічник кнопкою перевожу і... Доброго ранку. В общем, виходить, цей один перший трогається, а другий виїхав і стволом хотів прикривати. Вистрілив раз, ну, раз вистрілив, я його догонку смалю цього, блядь, стрілка, блядь. А цей з переліку, як нагазував, пішов по посадкам. Я поки ракету перезарядив, кидаю її на плече, коли він вже проскакує цього дуба вже в другий, блядь, і нирнув десь. Я його, блядь, пишу комбату. Добрий ранок. Ще є один танк. 5:30 ранку. Потім по земля валяється. Це всі мої герої. Як случай десь, блядь, можна пробігти, я їй на спину раз. У мене ж конь говорящий, зажу. Я, блядь, ракету. А йому тяжелого носить нельзя. Установку. Він тяжонку носив. А вдруг завтра війна, він уставший, блядь. Сергій, ви пам'ятаєте всі свої цілі? Так, да, я пам'ятаю всі, навіть час я пам'ятаю. А можете прорахувати цілі і маркировку знищеної техніки? Ну, приблизно можу сказати. Сама моя перша ціль, теж я комбату писав, що він далеко, я ну, ще ж тірявся, не знаю якось. Він десь на 5,5 кілометрів виїхав на горбі, розстрілював село. Він побачив, що посадки далеко, йому, мабуть, було не дуже так страшно. Виїхав, він почав по хатах розстрілювати хату. Тобто вистрілив в хату, передвинув ствол, опять вистрілив у хату. Ну, я комбату пишу, що ну, бачу танк стріляє, ну далеко, не знаю, тіряюся. Він пише. Не кажи. Да. Стріляє, так. Да. А я навівся раз і смальнув. Смальнув, вивів ракету вище посадки і довожу я ж, побачив я ж вона над посадкою там в екрані, прям в танк туди, в цілі її. Ну, смалило, пиль, там, дим, пишу, не попав, не долетіла. Коли хвилин, може, 7-8, димить, пишу, димить, комбат так попав чи не попав. Коли такий вогонь, пух, пишу, попав, загорівся. Почав розгоратися, хвилин через 20 виїжджаємо телбеха. Вони вилізли, почали повзати там кацапи біля цієї МТЛ-беха. Пишу, бачу МТЛ-беху, далеко. Комбат пише, бий. Оці кацапи, що там лазили, що вони там хотіли з цим танком, не знаю. Вони на цю МТЛ-беху вцепились як паршиві коти, як за неї. То як нагазував і по посадці, аж як на катері, аж хобот піднявся. Більше вони до нього не підходили. Ну а він потім вже розгорівся, зірвалася БК. Ну, видно вже було, він горів довго, цей танк. І БК зірвалася, то і тоді вже ми. Ну, вже видно було, що все, згорів. Наступна ціль у нас була 1 мая. Ми їх відправили на концерт Кобзона. Кого? Їх? Кацапів. Відео є, да. Вони там почали двигатися, там щось передвигатися. Виїхали вони сюди. Я заражаю ракету, я тоді був з Володимиром старшим, є у нас воюють батько і син. У нас у підрозділі. І з Володькою. Б'ю я цей танк в гоб. І виходить, б'ю, і його вкидаю в посадку і переверта вверх ногами. Тобто, виходить, б'ю його в лоб, і його аж перевернуло і вкинуло в посадку. Виїжджає другий, виїжджає БТР з піхотою відсюди. Буквально ну, хвилин через 15, вони там виїжджали через другу, колона йшла. Мені комбат написав, що йде колона, дивіться десь там це.
Вони не зрозуміли, що з ним случилося. Тобто, від чого. Вони думали, що він наїхав на міну. Вискочили ці піхота, підійшли до поля, дивилися, що з ним случилося, з цим танком. Б'ю я другою ракетою і виходить, що, ну, може, адреналін, може, сам щось задергався. Тобто, вона, виходить, б'ється пузом по полю, рикошети, ну, не рикошети, а так, черкнула по полю і б'є його десь під колеса. Б'є під колеса, заграються колеса. Ми перезаряджаємо третю ракету. Там ще у нас танкісти рядом були, кажу, блядь, цьому Володьки, біжи до танкістів, тому що у нас, ну, рації тоді не було ще. Біжи до танкістів, каже, хай виїдуть ілі стрельнуть, ілі щось, щоб відвлікли внимання, щоб ми могли вспіли перезарядитися. Володька побіг туди, я заряджаю третю ракету. І вертаюся до монітора, дивлюсь, вони вже позалазили на колеса, мабуть, включили самопідкочку, чи я не знаю, що вони там. Позалазили на БТР і хотіли відчалювати. Ну, я на стугні нажимаю кнопочку, буквально 10 секунд, і воно попадає під башню, давай йому башню нах. Ну, то є, в общем, і все. І на цьому бій був, закінчився. До 1 травня ми їх на концерт Кобзона відправили. Ми ж з неї зробили бронювачко. І появилась потім ціль, появився цей, їхній кунг із буквою Z. Виїхали вони, виїхали, я комбату написав смс, що бачу связістів. Що з ними робити? Цікаві, не цікаві, комбат пише, ну, понаблюдайте. В общем, ми їх не трогали, вони там щось побігли, побігли і зникли. Потім через якийсь період, ми там продіжурили 2-3 дні, може 4 дні продіжурили. Двіжняк був, але ніяк ціль не виходила. Тобто на відстань, щоб можна було її вразити. А перед цим ми ще підірвалися на керованій міні, поверталися додому. І така в нас, як у комбата Л-200 була. Верніше, це комбатова машина була, він нам її віддав. І поверталися назад, туди ми поїхали на позицію, проїхали, а назад поверталися. І... В общем, жахнула зараза так, відірвало сраку в нашої Л-200. Спасло те, що, ну, йшли на швидкості, і ми проскочили. У нас почався обстріл, ну, я наступив, кілометрів 80 йшов. Я проскочив десь її метрів 3, вона як жахнула, блядь. Відірвала нам сраку, поранила мого Володьку, там покоцало. І, да, буквально через 2 дні після цього ми цей, я засік БРДМ. Я зразу побачив рашистів туди-сюди, блядь, шниряли з куща в кущ. Комбату написав в смс-ку, що цей, бачу, вони лазять. Ну, пише, наблюдайте. А потім дивлюсь, коли воно так сонечко, і він почав бликати. Коли воно там, може, страх потеряли, може, так рано вранці антенки тільки хоп, викидує антенки і почав там її маскувати. Кажу напарнику, єсть, бачу ціль. Він, де, що? Ну, я йому показав у тепловізор, ось дивись, кажу, бачу БТР, кажу. Безбачні, правда, ж, ну, цей, командний якийсь. Б'ємо ми цей БТР, БРДМ, виходить, БРДМ, штабна БРДМ, і з двома антенами. Десь на відстані 4200. Ну, воно так вийшло, він до нас стояв з раку, ми його там якраз зверху і накрило. Смальнуло так, що там і колеса підпадали, тобто кучка металолому залишилася, там, так я ж згоріло, не видно, що то й техніка якась була. Ну, от попадання колеса відпали в сторону, їх відкинуло, передні зовсім одірвало нахуй. Перед цим я спалив два танка, вони теж проривалися сюди. Один обстрілював, виїхав з закритої позиції, він зразу стріляв, а потім виткнувся з посадки. Напряму наводку і бив по наших позиціях, стріляв. Обстрілював посадки, обстрілював нашу позицію, яка знаходиться на висоті. То я його вразив з першої ракети. Ну, в принципі, за всі мої постріли в мене ні одного промаху не було зовсім. Я... Ну, а потім наступна ціль – це Ц-7, так? Да? Так, це було два танка спалено перед цим. Потім я в один день спалив 7.
І наступний день спалив я ще один танк. Рано вранці, 5:30. О! Чотенько зняв. Он тут дві пілюки піднялася, походу сяг якийсь в'йобує. Ще один пиздує, йоку нема, єбаш! І за ним ще один пиздує! 5-1, 5-1, звідти з лівої сторони два танчика в'йобує, два танчика в'йобує. Оце бах, ви використовуєте? Та використовуємо, да, для розвідки, проскакуємо туди-сюди. А звідки він у вас? Оце в нас, Міністерство оборони нам дало. Гарна річ. Оцю шкарупайку. Воно їздить, ганяє. Хотілося б, звісно, щось трошки краще, якби камера була б дуже гарна. І хлопців можна було б виставляти, евакуйовувати, і поранених евакуйовувати потрібно, тому що коли йдуть обстріли, то є, ну, у нас машини є, але вони горять, броньовані потрібні. Тим паче ми з передової ми не вилазимо. Ми в основному ж прикриваємо від бронетехніки піхоту, десантно-штурмові бригади. І третій нахуй підбив. Пизда.